Актора Тома Генкса із дружиною Рітою Вілсон виписали із лікарні. Минулого тижня в них діагностували зараження коронавірусом. На східному узбережжі Австралії Генкс працює на зйомках фільму, та кілька днів тому обидва з подружжя відчули симптоми – втому, ломоту в тілі та підвищену температуру. Пара одразу ж звернулася до лікаря. Про стан здоров'я повідомляли в соцмережі. Нині подякували всім за підтримку.